Дерзайте, как бы лелейте своего Рому, помогайте ему. Максимально волонтерство. Рома с маленькой командой и там с тем же Держипирским, они не могут заменить город. И когда появляются там, какие-то гопота, которая приходила и набухивалась в Потоцких, не они, а вы сами должны самоорганизовываться, формировать это прекрасное гражданское общество. Я приехала навчатися, подивитися практику, як зробити такий фестиваль у Харкові. І все це думки, які втілюються в якусь конкретику. Для мене це єдиний лідер українського театру, сучасного, дієвого, живого, реально змінюючи мистецтво і простір навколо. Це така глиба, яку рідко можеш просто зустріти в цьому житті. Хочеться щось таке пізнавати, йти вперед і жити повноцінним життям. Таким, знаєте, це така людина, яку може, як він сказав, взяти на ковчег, яка знайде завжди вихід, знайде відповідь на ту ситуацію, яка тебе цікавить.